Ано, все, чувак, це останній кадр. Mission completed. Можна їхати додому. Ну що ж, як ви могли зрозуміти, ми щойно доробили наш новий фільм. І в головній ролі цього фільму – острів Мадейра. Насправді ми довго думали, з чого почати. Або ж яким словом описати місце, де кожне дерево або кожна скеля варті окремого фільму. Де кожна стежка виглядає як окремий витвір мистецтва. А кожен крок по ній телепортує тебе в різні куточки світу. Де ти насолоджуєшся не тільки сонцем, а й дощем, і туманом. І кожна крапля води – це частина водоспаду. Важко знайти слово, яким можна було б описати весь світ, втиснутий в один острів. Але якщо й шукати, то, мабуть, це буде Мадейра. Окей, стоп. Перш ніж розганятися, давайте розберемося, що таке Мадейра і де вона взагалі знаходиться. Мадейра – це Португалія, але посеред Атлантики. Якщо шукаєш її десь біля Лісабона, промахнись плюс-мінус на 1000 кілометрів на південний захід. Або ж візьми ще один орієнтир, приблизно 700 кілометрів на захід від узбережжя Марокко. Тобто Мадейра десь між Європою та Африкою, але водночас далеко від обох. Формально архіпелаг складається з 3 груп островів. Головний острів – це Мадейра, менший – Порту-Санту і зовсім дикі, де взагалі нічого немає – Дезертаж та Сельваженш. Загальна площа цих островів – 800 квадратних кілометрів. Це, наприклад, трошки менше за Берлін. Але 92% площі від цього архіпелагу займає саме Мадейра. Тут і відбувається вся ця тусовка природи. Історично він був безлюдним. У Європі ще навіть не здогадувалися про Америку, коли сюди у 15 столітті дісталися перші португальці. У 1418 році корабель мореплавців десь ось там потрапив у шторм. І вони зовсім випадково знайшли острів Порту-Санту. Вони там ще знаходилися рік-два, і після цього так само випадково знайшли головний острів архіпелагу Мадейра. На той момент острів був повністю вкритий лавровими лісами, тому з назвою довго не креативили і назвали його просто «Деревина». Як думаєте, що було далі? Логічно ж, вже за кілька років вони спалили майже всі дерева на острові. Зробили, правда, вони це, щоб розчистити землю для поселень та плантацій. Кажуть, що полум'я було настільки сильним, що вогонь не могли загасити навіть коли вже хотіли. Він випалив долини, гори і навіть частково змінив ландшафт острова. Та, попри всі руйнування минулого, завдяки цьому сьогодні ми можемо прилетіти на Мадейру і відразу відчути драматизм її природи. Починаючи з аеропорту, де літаки під час посадки буквально дрифтують над океаном. Ось таке, куди ми прийшли. Злітно-посадкова смуга, яка знаходиться зараз прямо наді мною, тобто десь ось тут літак торкається колесами, коли сідає. Вона розташована між океаном і скелею. І, як ви бачите, що частина її буквально висить над водою на сотнях бетонних стовпів. Це один з небагатьох аеропортів світу, де пілоти мають літати з окремим сертифікатом. Тому що сильні бокові вітри часто призводять до незапланованого форсажу. Тому кожна посадка тут завжди з легким присмаком адреналіну. Такий собі добровільно-примусовий атракціон. Та історія цього аеропорту доволі таки непроста. У 1977-му тут сталася трагедія. Літак сів пізно на тодішню коротку і мокру смугу, близько 1600 метрів, не встиг зупинитися і вийшов за межі. Загинула 131 людина. Це стало холодним душем для всіх – і для острова, і для інженерів, і для туризму. І як, на жаль, прийнято в нашому світі, щоб щось міняти, треба, щоб сталася якась трагедія. Це місце, на жаль, не стало виключенням. Спершу смугу подовжили, додали кількасот метрів, довівши до приблизно 1800, а згодом і взагалі винесли на бетонні опори прямо над океаном. В результаті смуга має майже 2800 метрів. Ця конструкція отримала міжнародні нагороди як зразок інженерної сміливості.
Сьогодні посадка на Мадейрі все ще пілотажна, але це, звісно, вже далеко не лотерея 70-х років. Через 8 років після катастрофи у бідній сім'ї з садівника та прибиральниці в місті Фуншал з'явився на світ один дуже цікавий персонаж. З 2017 року цей аеропорт носить назву імені Кріштіану Роналдо. Так, того самого небезвідомого футболіста, який народився тут, на острові, і отримав нагороду як найкращий футболіст світу. Судячи зі згадок про нього по всьому острові, можна зрозуміти, що місцеві неабияк ним пишаються. В тому ж році місцевий художник представив тут, м'яко кажучи, не дуже вдалу скульптуру Роналдо. І вона наробила стільки шуму в інтернеті, що стала світовим мемом. А вже через рік, не витримавши слави, аеропорт був змушений змінити бюст на більш схожий до реального Роналдо. І тепер він знаходиться в галереї аеропорту на постійній основі. Ну не знаю, я б залишив перший. Він не такий депресивний. Галерею та бюст можна побачити щойно прилетівши, навіть не виходячи з аеропорту. Але ми ж в першу чергу не за цим сюди прилетіли. Нам потрібно побачити весь острів таким, яким його створила матінка природа. І тут є два варіанти: підлаштуватися під рейсові або туристичні автобуси з можливістю побачити тільки найпопулярніші місця, або ж зробити як ми, орендувати найдешевшу машину на автоматі та повністю контролювати пересування. Так, оренда виходить все ж дорожче, ніж автобуси, але плюсів автомобіля просто не перерахувати. Тож зараз їдемо відпочити та підготуватись до завтрашнього дня, з якого все й почнеться. Друзі, ці випуски, які ми знімаємо, можливі тільки завдяки нашим воїнам. Якби не Збройні Сили України, цього б не було. Ми хочемо нагадати, що продовжуючи донатити, ви також наближаєте нашу перемогу. Тож ми відкриваємо банку на збір коштів для ЗСУ. І для більшої мотивації донатити більші суми робимо розіграш лотів серед донаторів. Перший лот – це ось такий відстріляний артилерійський снаряд, розписаний петриківським розписом моєю мамою. А другий – такий самий, але в міні-версії. Кожні 200 гривень донату – це один шанс на виграш. Якщо задонатити 1000, шансів вже буде в 5 разів більше. Посилання на банку в описі під відео або за QR-кодом на екрані. З самого ранку ми зустрілися з першими пагорбами та серпантинами Мадейри. І дорога наша лежить відразу до серця острова та, мабуть, до найбільш інстаграмної локації. Це ліс Фанал. Той самий туманний ліс з цими викрученими стовбурами і мохом, який ви точно бачили десь в інсті, і про який ми розповідали на Канарах. Тільки от на Мадейрі площа цього лісу значно більша. Це справжній динозавр серед лісів. Такий собі олдскул, який пережив і льодовики, і перших колонізаторів, яким, скоріш за все, було впадло лізти на таку висоту, щоб їх підпалити або вирубати. Місцева назва цього лісу – Лаурісільва. Колись такі вічно зелені джунглі вкривали всю Південну Європу, а зараз залишилися лише тут, на Мадейрі та ще в кількох куточках світу. І завдяки ЮНЕСКО ми досі можемо побачити цю красу. Якщо чесно, я завжди думав, що лавровий ліс, ось цей на Канарах або тут на Мадейрі, це той самий, з якого робиться всім нам відома приправа лавровий лист. Але пізніше мені стало соромно, що я так помилявся, тому що ось це саме субтропічний різновид лаврового листа, а всім нам відомий благородний лавровий лист, з якого роблять приправу, вирощується на плантаціях Південної Європи. Фанал розташований на висоті понад кілометр. Саме на цій висоті пасатні вітри постійно зганяють хмари і тумани з океану, огортаючи плато. І саме тоді цей стародавній ліс набуває особливої драматичності і навіть містичної аури.
таке відчуття, що хтось навмисно тут включив дим-машину, щоб підкреслити містику цих вузлуватих, мов руки, гілок. І маю сказати, що природа – то найкращий режисер. Туман висить у гілках, конденсується на листі і буквально поливає землю. Місцеві жартують про горизонтальний дощ. Today. Ого. Коли вітер так жене дрібну вологу, що вона не падає вниз, а летить боком. Ось цей дощ місцеві називають горизонтальним. І в реальності, я скажу вам, воно так і є. Суть в тому, що вітер жене хмару, і вся волога, це мене корови перебивають, і вся волога, яка знаходиться в хмарі, вона ось так от горизонтально прошиває все, що тут знаходиться. І за секунду ти стаєш повністю мокрим. Але тут навіть є можливість зустріти світанок, не піднімаючись зранку в гори, або полюбуватись цією красою з намету чи трейлера з чашкою кави, тому що поряд є цілодобовий кемпінг. І особисто я б тут на якусь ніченьку залишився, якби не наші зйомки. Для мене побувати на Мадейрі і побачити цей ліс саме в тумані було must have. І скажу, що в реальності це все виглядає ще більш загадковим і кіношним. Думаю, тільки заради цього лісу варто побувати на Мадейрі. Але якщо не випаде момент побачити цей ліс в тумані, сильно не засмучуйтесь, тому що він прекрасний в будь-яку погоду. Коли туман сходить та виглядає сонце, з'являється можливість прогулятися хайкінг-маршрутами та спостерігати за неймовірними видами навколо. А корови, мені здається, взяли все від цього життя. Пастися в таких класних краєвидах. Я починаю їм прям заздрити. Ми ось йшли з Артуром, спілкувалися і зловили себе на такій думці, що от інколи дивишся фільм, особливо якийсь фентезі, і думаєш, які гарні локації, жаль, що таких немає в реальному житті. І от зараз ми фактично знаходимося в одному з таких фільмів, і перше, що нам згадалося, це ліс Фангорн з Володаря перснів. І оці всі дерева, таке враження, що вони зараз почнуть оживати, тут ходити. І тільки тут можна ходити весь день та роздивлятися ліс з різних сторін. Головне мати зручне взуття та трохи фізичної підготовки. Для цього тут є навіть хайкінг-маршрути. І тут їх декілька. Від коротких та легких до маршрутів майже на повний день. Але майте на увазі, що погода тут міняється швидше, ніж тренди в інстаграмі. Тож теплі речі і дощовик дуже рекомендуємо. Взагалі про хайкінг на Мадейрі варто поговорити окремо. Якщо ви любите не просто підніматись і задихатися, ще й насолоджуватись красою, яка вас оточує, то це місце однозначно для вас. Загальна кількість офіційних маршрутів на острові більше 50, з величезною кількістю неофіційних відгалуджень. І загальна їх довжина близько 2,5 тисячі кілометрів. Це всього-навсього як пройтися пішки з Києва до Лондона. Тому обійти всі за один приїзд навряд чи вийде. Але готуючись до поїздки, ми обрали кілька топових, щоб спробувати самим та показати вам, що значить хайкінг на Мадейрі. Маршрут PR1 з його відгалудженням PR1-2 вважається найпопулярнішим на острові. Ще тільки початок маршруту, а вже тут відчуття, ніби ти стоїш на вершині світу. І мені, відверто кажучи, важко уявити, що там буде далі, якщо вже тут дах зносить.
Взагалі на острові влада дуже круто взялася за облаштування туризму. Зробила кілометрові маршрути, які встелені от таким камінням, наче плиткою. Поставили тут велику кількість сходів, перила, паркінги. І це все або безкоштовно, або за символічну оплату. Фішка цього хайку у тому, що ви буквально йдете над хмарами. Вітер жене тепле, вологе повітря, яке зупиняють гори. Вище через зміну температури воно конденсується і на висоті близько 800 метрів перетворюється на щільну хмарну ковдру. Стежки проходять трохи вище. У підсумку зачасту зверху чисте небо й сонце, а під ногами біла ковдра хмар. Тобто вид фактично як з літака. От хоча б заради таких хайків варто ходити в зал і робити кардіо. Це точно. Файналі ми на найвищій точці Мадейри. Піку Руйву, 1862 метри. І за наявності гарної погоди тут відкривається вид на 360 градусів. Але не сьогодні. Благо на Ютубі можна зробити ось так. О, якось так. А далі починається 7-кілометрова стежка, яка веде від вершини Руйву до іншої, трохи нижчої вершини Арієйру. Це реально один з найунікальніших маршрутів у Європі. Але щойно ми почали спускатися, зрозуміли, що повністю цей маршрут, на жаль, побачити ми не зможемо. Ми вперлися в тупик. Якісь дідько їх берешибеники десь тут рік тому запускали феєрверки і підпалили ліс. Через те велика частина маршруту закрита і працює тільки перші 1,5 кілометри з іншої сторони маршруту, від піку Арієро. Через те нам треба повернутися до парковки, сісти в автомобіль і об'їхати закриту частину маршруту. Вершина Арієйру – це один з 3 найвищих піків острова. Сюди можна приїхати на автомобілі, а далі починається той самий найунікальніший маршрут на Мадейрі. І хоч зараз працює тільки невелика його частина, та саме тут знаходяться ті самі інстаграмні сходи в небо, заради яких сюди й приїжджають більшість туристів. Але не тільки сходи зробили цей маршрут найпопулярнішим. Тут вся стежка, ніби ти потрапив у якийсь Skyrim. І місцями ти йдеш далі тільки завдяки перилам, за які можна триматися. Ось це місце – це такий собі атракціон перевірки на страх висоти. Ширина цієї стежки десь 1 метр. З обох сторін тут обрив кудись в тартар. І коли вітру немає, ще окей, але коли зі сторони піддуває вітер, то, маю сказати, трохи жим-жим. Але давайте розберемось, чому тут такий в прямому сенсі слова крутезний рельєф. Мадейра – це взагалі вулканічний острів, який зварила гаряча точка десь глибоко в мантії під Атлантикою. Спочатку все було під водою. Базальт лився на глибині кількох кілометрів і складався в подушки лави шар за шаром. Коли вулканічний торт доріс, з'явився острів. Чорні потоки прорізалися до поверхні, застигали, знову лилися. Так виросла велика щитова споруда. Далі довгий період надводного життя. Лавові поля розтікалися, нарощуючи хребти центрального масиву. Зараз на острові немає кальдер від вулканів, які ми звикли бачити. Острів молодший за Тенерифе, наприклад, але сильно з'їдений ерозією. Дощі, тумани, хвилі та обвали розібрали колишні вулканічні чаші на амфітеатри, гребені й глибокі долини. Саме тому тут часто йдеш хребтом, а по боках обриви. Це все робота води й часу. А
поки цими скелями ми йдемо до сходів в небо, хочемо вам коротко презентувати наші авторські PDF-тури. Якщо ви хочете побачити Мадейру так само, як у цьому відео, ми створили гайд, де зібрали всі локації, які варто відвідати, о котрій годині приїжджати, та де орендувати авто не за всі гроші світу, які речі з собою взяти, та де зустріти найліпші світанки та заходи сонця. Коротше, всі ті поради, які б самі хотіли мати перед поїздкою, щоб не витрачати години на пошуки, а просто кайфувати від мандрівки. Придбати гайд можна за посиланням у описі. Давайте пізнавати світ разом! Якщо вам здається, що сходи в небо – це чи не найцікавіша точка на Мадейрі, то варто знати, на острові є безліч інших стежок, які ведуть крізь скелі, і через тунелі, і нескінченними сходами, кожна зі своїми враженнями і краєвидами. Та на Ютубі зазвичай не показують речі, які насправді можуть дуже сильно вплинути на ваш похід. Ну, наприклад, це погода в 13:00, а це погода в 14:00. І навіть зранку ніякий прогноз погоди на 100% вам не скаже, що тут буде вдень. І чесно кажучи, хоч ми і заздалегідь знали, що погода на Мадейрі змінюється дуже швидко, ми все одно були шоковані, наскільки сильно вона диктує плани на острові. Допомагає? Не сказати, щоб сильно, але частково так. Тут супер. Ось ці всі гарні кадри, що ви побачили і побачите далі, знімались далеко не з першої спроби. І реальність така, що навіть якщо ви приїхали на локацію при гарній погоді, у вас може бути на все про все хвилин 20, і погода зміниться. Найбільший такий трюк погода Мадейри з нами провернула на піку ду Арієру. Щоб зняти світанок, ми приїздили туди 4 рази, і під кінець горизонт все одно затягнуло хмарами. Тому планувати, що одягати сьогодні, просто немає сенсу. Тут треба брати всі речі в машину і підлаштовуватись під погоду впродовж дня. Незважаючи на такі постійні зміни погоди впродовж дня, клімат впродовж усього року м'який, без екстремальної спеки чи морозів. Температура взимку тут падає мінімум до 15 градусів, а влітку піднімається максимум до 30. Вічна весна на Мадейрі означає відсутність крайнощів. Тут немає ані спеки, ані морозів. Але це не означає, що можна приїхати лише в шортах. Навіть у липні в горах легко зустріти плюс 10 і вітер, який пробиває до кісток. А взимку на вершинах іноді навіть випадає сніг. І для місцевих це просто подія року. Бо на острові ніхто не має зимових шин. Ми приїхали сюди наприкінці вересня, та як виявляється, це такий собі медовий сезон, який припадає на кінець літа та триває до жовтня. Саме в ці дати море тут найтепліше, досягає 23-24 градусів. Але їхати на Мадейру можна круглий рік. Взимку хоч і буде трошки нижча температура, але набагато менше туристів і нижчі ціни. І це, як на мене, два таких дуже важливих поінти. Тому Мадейру можна теж додати в скарбничку місць вічної весни. І як ви вже могли побачити, острів розкривається зовсім по-різному в різну погоду. Ліс-фанал в тумані або вершини в сонячну погоду. А якщо ж казати про опади на острові, то найбільша їх кількість з жовтня по березень. І саме з опадами тут пов'язана ціла історія і велика особливість острова. Ось ці, здавалося б, звичайні канали – це одна з найунікальніших речей на Мадейрі. А місцеві їх називають левадами, що в перекладі означає нести або проводити. Відповідно, вони і проводять цю воду з вершин до низу, розподіляючи її по всьому острову. Кілька століть тому колоністи зрозуміли, що північні схили Мадейри часто знаходяться в хмарах та з дощами, а південні, де в більшості живуть люди та вирощують там виноград або цукрову тростину, набагато сухіші. І тоді було прийнято рішення провести воду з вологих гір на південь. Саме так у 15 столітті з'явилися перші левади. Будували це все вручну, тоді ще не було якоїсь спеціальної техніки. Камінь за каменем видовбували скелі, прокладали тунелі і тягнули вузькі карнизи просто над урвищами. Ось так ідеш,
І насправді дуже важко уявити, що років 400 тому тут висіли люди над цими прірвами на мотузках і видобували ці скелі звичайними кирками. Це насправді дуже вражає. Важливий і менш романтичний факт – значну частину цієї роботи виконували невільні люди. У 16 столітті на Мадейрі активно використовували рабську працю африканців, яких тоді привозили разом з колоністами. Саме вони були тими, хто розчищав скелі, носив каміння і рив канали у вкрай важких і небезпечних умовах. Багато з них гинули від падінь, обвалів і хвороб. Тому за красою сьогоднішніх левад стоїть дуже висока людська ціна. Поступово система розросталася, і до 19-20 століття левади вже оплили острів густою мережею. Вздовж усіх левад прокладені стежки для їх обслуговування. І зараз для туристів це ще й найкращий спосіб побачити Мадейру зсередини. Сьогодні на Мадейрі понад 2000 кілометрів ось таких каналів. І це насправді шокуюча цифра для такого маленького острова. 300 кілометрів з яких це офіційно відкриті пішохідні маршрути. Та ми ж покажемо вам парочку найпопулярніших з них. PR9 на Мадейрі – це один із найкрутіших і найбільш атмосферних маршрутів вздовж левад. І починається він з озерця і качок, які навіть не здогадуються, куди приведе нас ця левада. І хоч з однієї сторони весь час був дощ і туман, та ми зрозуміли, що тільки в таку погоду левади відкриваються наповну. Особливість левад у тому, що вони ведуть тебе до найгарніших місць на острові, куди звичайний рейсовий автобус або автомобіль навіть теоретично не зможуть заїхати. І така прогулянка кожен раз виглядає як хайк до серця острова. Що я не очікував, що тут стежки місцями наскільки вузькі, що приходиться голову включати, щоб придумати, як розминутися з людьми. По дорозі багато тунелів, у тому числі досить довгих і темних, тому знадобиться ліхтарик. І не забудьте воду, зручне взуття та трохи обережності. Просто щоб не повторювати наших помилок. Я чекнув болото. Ден хіранув майже по коліно в болото. Бороду зняв, шкарпетки. Маршрут неймовірно зелений. Завдяки ось цим левадам і вологому мікроклімату тут усюди лаврові дерева, мох на стінах і постійний шум води. Тобто візуально все виглядає, ніби ти знаходишся в джунглях або льодовикових лісах. Та згодом левади додали Мадейрі ще одну величезну перевагу – це енергія. Там, де вода спускається з висоти, встановили малі гідроелектростанції. І сьогодні частину електрики, а це близько 15-20%, острів отримує саме завдяки цій воді, що йде горами. Тобто левади – це вже не тільки про сільське господарство і питну воду, а й про світло та зелену електроенергію. Кожен маршрут на Мадейрі має свою ключову родзинку в кінці. І тут це зелений котел. Можна сприймати це як бонус за досягнення. А наступний маршрут, який ми обрали, без сумніву, найпопулярніший маршрут левадами на острові. Це Левада 25 джерел. Цього разу ми вирішили вам самим дати можливість відчути, що таке левади на Мадейрі. Тому зараз говоритиме тільки природа, а ми з вами послухаємо.
Пройшовши Левади, ти ніби краще починаєш розуміти Мадейру. Тут вода – це не просто елемент пейзажу, це те, що супроводжує тебе скрізь. Від маленьких струмків уздовж стежки до величезних стін води, які раптом виростають перед тобою. Справа в тому, що на острові більше 100 офіційно відомих водоспадів. А якщо ще врахувати якісь маловідомі або невеликі, то буде кількасот. І їхати до якогось з них конкретно я особисто не бачу сенсу, тому що вони всі гарні однаково. Та якщо все ж і виділяти якийсь особливий, то це буде водоспад Янголів. По дорозі до одного з маленьких містечок на Мадейрі є локації, яку складно не помітити у стрічці соцмереж. Це ще одна з тих інстаграмних точок, заради яких туристи готові звернути з маршруту. Дивись, який рептилій прикольний, хвостатий. Особливість цього водоспаду заключається в тому, що він падає прямісінько на дорогу. І тут можна не тільки пройтися під ним і зробити собі круті фотки в інсту, а й проїхатися машиною та скористатися такою собі безконтактною мийкою. Або ж можна спробувати й самому прийняти душ. Ісусе, довіряю тобі. Чому Артур так співає? Справа в тому, що дорогу перекрили ще у 2016 році з міркувань безпеки через великий ризик падіння каміння з цього водоспаду. Попри це, водоспад Янголів продовжує жити своїм життям і залишається туристичною фішкою. І місцеві, і мандрівники час від часу заїжджають сюди на свій страх і ризик, щоб отримати той самий кадр для інсти. Все норм? А ну покажи. Я походу оком попав. Ось так приблизно 3 місяці назад я пошкодив своє око кактусом в Чорногорії. Коротше, дядя, польот нормальний, я в Чорногорії.
Після чого довелося декілька разів відвідати офтальмолога. Та благо я мав туристичне страхування. І всі візити, як і ліки, які прописав лікар, були покриті страховою компанією. Тож, якщо ви плануєте в подорож, страховка – це must-have, аби перестрахувати себе від неочікуваних витрат. А оформити її ми порадимо в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Там зібрані різні варіанти. Просто відкриваєте, порівнюєте ціни, умови і вибираєте той, що підходить саме вам. Оформлення займає до 5 хвилин. Ну і з промокодом Pathfinders буде приємна знижка в 10%. Але по правді мене більше вразили все ж величезні бананові плантації, якими встелене все узбережжя. Тут вирощують особливий сорт банана да Мадейра. Менший, солодший і настільки якісний, що має статус захищеного географічного продукту. Банани – одна з головних культур острова. Вони годують місцевий ринок і половину материкової Португалії. Крім цього, місцеві фермери вирішили нагодувати ще й туристів, тому прямо на дорозі до водоспаду поставили маленький прилавок із безкоштовними фруктами та домашнім вином. Такий собі жест гостинності. Але Мадейра почала приймати туристів ще задовго до того, як стала інстаграмною. Перші подорожні приїжджали сюди ще у 19 столітті. Це були заможні європейці, аристократи та письменники. Острів вважався курортом для обраних через свій м'який клімат. Сюди приїжджали поправити своє здоров'я, втекти від зимових холодів на материку або просто пожити серед зелені та океану. Є записи, що Мадейру відвідували члени європейських королівських родин. І навіть сам Вінстон Черчилль зупинявся тут почилити та помалювати пейзажі. І як на багатьох островах, з розвитком авіації сюди стали прилітати не лише еліти, а й більш широке коло мандрівників. У 70-80-х роках Фуншал активно розбудовувався. З'являлися перші великі готелі на набережній, а сам острів почали продавати як альтернативу Канарам – більш зелену, спокійну і менш масову. Туризм ставав усе більш організованим, а влада вкладала кошти у дороги й тунелі, які фактично відкрили віддалені райони для відвідувачів. Зараз туризм – одна з головних статей доходу острова. На Мадейрі живе трохи більше 250 тисяч людей. І щороку приїжджає понад 1 мільйон туристів. Цікаво те, що влада свідомо намагається уникнути масового туризму. І хоча готелі тут є, але це не тотальна забудова вуликами. Тут все контролюється і намагається зробити таким більш камерним, підкреслюючи атмосферу, культуру та природу острова. І зараз ми знаходимося в найбільшому місті Мадейри. Головне місто і столиця архіпелагу – Фуншал. Тут живе майже половина населення острова. Назва походить від слова «фенхель» – кріп. Колись у долині його було так багато, що перші колоністи вирішили – нехай так і залишається. Тобто, нагадаю, острів – це деревина, а місто – це кріп. Навіщо далеко ходити? Сьогодні ж місто живе в зовсім іншому вайбі, а саме між рядками, у звичайних людях, у їхніх звичках, у тих дрібницях, які помічаєш тільки тоді, коли трохи пригальмуєш. У кожному провулку свій настрій. Хтось розмовляє, хтось сміється, хтось просто дивиться на день, що спокійно тече повз. Фуншал живе повільно. І навіть коли люди працюють, це виглядає так, ніби вони щиро отримують кайф від того, що роблять. Всюди відчувається ця невимушена близькість. За столиками на вулиці, біля старих крамниць, у тіні церков, на ринку. І здається, що всі тут давно щось зрозуміли про життя і вже нікуди не поспішають. Тому й виникає ось це незвичне для нашого часу відчуття. Фуншал не намагається вражати, він просто є, і від цього тепліше на душі. І навіть звичайні двері тут розповідають свої історії. На одній з центральних вулиць їх розмалювали так, що вони стали маленькими акцентами серед буднів. І коли трохи поживеш у цьому ритмі, починаєш інакше дивитись на те, з чого все почалося.
Місто почало розвиватись ще в 15 столітті, коли Мадейра була важливою точкою на торгівельних маршрутах. Тут вирощували і експортували цукрову тростину. У ті часи цукор називали білим золотом, і він приніс Фуншалу перше багатство. Сюди навіть приїжджали купці з Генуї, Фландрії, Ганзи. З часом конкуренція з Бразилією та Карибами зробила виробництво цукру невигідним, і острів переключився на виноград. Так на світ з'явився головний гастрономічний символ острова – вино Мадера. І ми знайшли один з найстаріших винних домів на Мадейрі, який існує ще з 1811 року. І я думаю, це ідеальне місце, щоб краще дізнатися історію Мадери. Тому зараз буде невеликий екскурс. Well, Blandy family is an English family, originally from Dorset. They established here in Madeira in 1811, and they are still here with us. For example, our current CEO, Mr. Christopher, he's part of the 7th generation of the family here in the island. Always been a family business. Фішка цього вина з'явилася випадково. У 17-18 століттях кораблі зупинялися на Мадері перед далекими плаваннями. Бочки з вином брали на борт, і вони тижнями грілися у трюмах під тропічною спекою. Коли судна поверталися, вино мало зовсім інший смак. Воно ставало міцнішим, насиченішим, з карамельними й горіховими нотами. Купцям це так сподобалося, що винороби вирішили відтворити процес на суші. Well, after 5 years in the attics, now we need to be careful. We need to start moving the wine from the attics always to a lower level. To change the temperature. That's it. In the lower levels, you'll find the temperature is always more fresh. That's it, sir. And at the different levels, we're going to use always bigger barrels. Так народилася унікальна технологія. Після бродіння вино нагрівають і витримують у теплих підвалах. Саме це робить Мадеру впізнаваною й неповторною. Це вино цінували не лише на острові. Джордж Вашингтон і Томас Джефферсон піднімали келихи з Мадерою під час підписання Декларації незалежності США. І ще одна важлива особливість – вино практично не псується. Відкрита пляшка може стояти місяцями, і смак залишиться той самий. А ще однією гастрономічною фішкою Фуншала є Маркадо душ Лаврадореш. Це головний міський ринок, який відкрився ще у 1940 році і одразу став серцем торгового життя. Насправді це все виглядає ніби якийсь фруктовий музей Мадейри. Тут є ананас у формі банана, якесь цукрове яблуко, кілька видів маракуї. Тобто все те, що ви ніколи не знайдете навіть в найкращому магазині АТБ. Але є і друга сторона медалі. З часом цей ринок став таким популярним, що перетворився більше на туристичну виставку, ніж на місце, де реально купують продукти. Ціни тут часто в кілька разів вищі, ніж у звичайних магазинах чи на невеликих базарчиках поруч. Туристам пропонують безкоштовно скуштувати шматочки фруктів, але рахунок за кілограм потім може виявитись таким собі нюансиком. Тому найкраща стратегія – прийти сюди просто за атмосферою і фотографіями, щоб одним поглядом побачити всю гастрономічну палітру острова, а купувати у сусідніх магазинах або ж у фермерів за межами центру. Там ціни у 2-3 рази нижчі, а смак той самий. Про гастрономічну сторону Мадейри можна говорити довго, та у нас є ідея цікавіша. А що з приводу того, аби покататися по місту не тільки на машині, а й на санях? Так, це унікальна розвага, яку ви навряд чи знайдете ще десь у світі. Карейруш-ду-Монте – це дерев'яні сани на двох полозах, якими спускають туристів вузькими вуличками від району Монте на горі до центру Фуншала. Ця традиція з'явилася ще у 19 столітті. Тоді сани використовували як транспорт для багатих жителів Монте, щоб швидко дістатися вниз до Фуншала. Замість кінних екіпажів – 2 чоловіки у солом'яних капелюхах і білих формах, які керували саньми і гальмували ногами. Як це виглядає зараз? Людей саджають у такі двомісні сани. Позаду стоять 2 чолов'яги. Місцеві їх називають керерос, які їх скеровують і розганяють. До речі, швидкість таких саней може досягати 30-40 км на годину. Ну і аби продовжувати потік туристів, у цих саней завжди головна.
Довжина маршруту приблизно 2 кілометри, а спуск займає 10-15 хвилин. Швидкість до 30 км на годину. І це реально відчувається, бо ви на дерев'яних санях, які ковзають по асфальту поряд з автомобілями. Карейру ж стали символом Фуншала. Це не атракціон вчорашнього дня для туристів, а справжня історія, яка живе понад 150 років. Це ремесло тут спадкове. Покоління за поколінням місцеві чоловіки стають керманичами, подібно до того, як у Венеції зберігається традиція гондольєрів. Сьогодні це одна з найбільш впізнаваних візитівок Мадейри, на рівні з вином і левадами. А тепер перейдемо до моєї найулюбленішої рубрики «Сансетішна». Я взагалі дуже кайфую від всієї цієї атмосфери заходу сонця. І ми об'їздили весь острів в пошуках найтоповіших локацій для цього діла. І зараз будуть кадри, які нам вдалося зняти. Ну і по традиції, після заходу сонця ми, звісно, спати не їдемо. А далі ми плавно переходимо в мою улюблену рубрику. Коли головна зірка нашої сонячної системи ховається за горизонт, в небі з'являються мільйони інших зірок. І зараз їх зоряний час. Ось такі умови роботи. Знімаємо контент. Якщо говорити про місця, де Мадейра зберегла свій первісний вигляд, то Сейшал – один із таких куточків. Це невелике містечко, яке буквально витекло з вулкану в океан. Старі лавові потоки застигли і створили природні тераси, на яких люди потім облаштували поселення. І саме тому Сейшал виглядає ніби поселення з якоїсь комп'ютерної гри. Чорний скелястий берег, зелені схили й водоспади, що стікають просто зі скель у море. Сейшал – це таке собі атмосферне село, де немає натовпів туристів, немає великих готелей. Тут більше про атмосферу, культуру та історію Мадейри.
Крім того, місто має дуже цікавий рельєф. Коли лава діставалася океану, вона різко охолоджувалася і утворювалися химерні нашарування, які вода вимивала за мільйони років. І тепер це виглядає ніби кам'яні басейни. Прилив наповнює їх водою і виходять природні чаші, де можна купатися у спокійній прозорій воді. Поряд з цим басейном знаходиться один з небагатьох справжніх пляжів на Мадейрі з чорним вулканічним піском. І, можливо, найкрасивіший. Мадейра – це такий острів, де в одному місці може бути купа всього цікавого. Тут тобі скелі, тут океан, тут пляж з чорним піском. І природа така в моменті думає, чогось не вистачає. І тримайте ще водоспад прямо біля пляжу. З гарних містечок з цікавою історією на Мадейрі варто виділити ще одне. Курал дош Фрейраш. Воно розташоване в самому серці гір на висоті близько 600 метрів над рівнем моря. Це поселення в чашоподібній долині, оточене гігантськими скелями, які виглядають як стіни величезного природнього амфітеатру. У 16 столітті, коли французькі пірати атакували береги Мадейри, монахині втекли в цю долину з монастиря у Фуншелі. В результаті вони не тільки врятувалися від піратів, а й фактично заснували нове поселення, назва якого буквально означає «долина монахинь». Сьогодні Курал дош Фрейраш – це невелике село з білими будиночками, виноградниками й каштановими гаями. Атмосфера тут зовсім інша, ніж на узбережжі. Тихо, прохолодно, без відчуття океану, лише гори й небо. Це одне з тих місць, де можна відчути внутрішнє життя острова, далеко від туристичного шуму. Особлива фішка – каштани. Монахині, які заснували це поселення, фактично започаткували цю фуд-культуру. Зараз каштани тут ростуть усюди, і місцеві готують із них буквально все – лікер, хліб, солодощі, навіть суп. Щороку восени проходить фестиваль каштанів. Сюди з'їжджаються не лише туристи, а й мешканці з усього острова. А якщо піднятись трохи вище на оглядовий майданчик Ейра до Серадо, то вся долина відкривається як на долоні. І тоді стає зрозуміло, чому саме це місце було ідеальним прихистком. Виглядає як фортеця, побудована з самою природою. Подорожуючи Мадейрою, ми всі 10 днів жили у Дмитра, і за цей час він став для нас не просто хостом, а справжнім другом. Дмитро з сім'єю живе тут вже півроку, і здається, що цей острів повністю його змінив. Ми просто його слухали і ловили себе на думці, що, можливо, саме так виглядає справжнє щастя. Літак запізнився на 40 хвилин, і я прилетів сюди зустрічати своє 40-ліття, прямо на день народження. І також ж замовляв я букінг, просто так тикнув на букінг і тикнув на це місце, на Машику. До цього Дмитро жив у різних країнах – Італія, Іспанія, Канари. Шукав місце, де нарешті зайде. Але всюди було не то. Чому саме Мадейра? Тому що я був вже в декількох місцях, і мені там воно не подобалось, воно мені там не заходило, і я вертався назад, а жив я в Італії. І в Італію я теж вертався назад декілька разів. 3 рази я жив по декілька років в Італії, починаючи з 2005 року. Але літав я на Канарські острови, в Іспанію, в Францію, в Голландію, всюди, Швеція, всюди. І воно не то. І зрозумів, що потрібно шукати щось інше, і щоб знайти Мадейру. Про Мадейру я ще дізнався у 2010 році, коли ще там, скажімо, на комп'ютері був інтернет, і на комп'ютері я начитався страшних історій про аеропорт, а я літати я боюся. І так вийшло, що я на тих 10 років я забувся про Мадейру, я її не розглядав, тому що ці страшилки мене тормозили, але бажання було, скажімо так. Мадейра його настільки вразила, що він вирішив залишитись. Без великих планів, без гарантій.
просто серцем. Не один раз я плакав тут від щастя. Це 4 місяці я тут живу іменно, але минулого року я тут був 2 рази, 1 раз з сім'єю, потім ще раз я сам ще удостовірити свої відчуття я прилітав. І зрозумів, що Мадейра – це є моє. Дмитро каже, що коли тільки приїхав на Мадейру, був здивований, наскільки велика тут спільнота українців. Спільнота дуже велика, є своя спільнота людей, які працюють в онлайні, вона більш у Фуншалі. Далі є спільнота людей, які тут вже проживають 20-25 років. І далі є просто люди, які приїжджають на зиму, просто зиму пережити тут в раю, назвемо це так. А є люди, які постійно проживають тут. Навіть тут в Машику є тут більше 15 сімей, які українські. Коли ми приїхали на Мадейру, нас постійно супроводжував дощ і туман. І ми собі ненароком подумали, що тут завжди така погода. Погода на Мадейрі міняється кожних 15 хвилин. От ви настроювали камери, було хмарно, настроїли камери, вийшло сонце. Ціле літо, доки ви приїхали, 2 місяці, взагалі не було тут дощу. Ви приїхали, привезли з собою дощ. І так я відчуваю свій організм, що організм чекає зараз холоду, чекає зараз якоїсь зими, а зими то немає, немає холоду. І тому кожен день можна йти купатись в океані, хоча для когось також каже, що десь там тепліший океан. Для мене він ідеальної температури. Дмитро настільки захопився Мадейрою, що пройшов через купу бюрократії, страхів і дрібних пригод, щоб купити тут свій будинок. І тепер планує перетворити його на місце для авторських турів, щоб і інші могли відчути цей острів його очима. Я вже над цим питанням думав, коли я сюди переїжджав, і я ж говорю, своєю бізнес-ідеєю для цього і був куплений цей будинок. Звичайно, туризм. Я планую робити авторські тури. Думаю, що я переїду на зйомну квартиру, а буду повністю використовувати цей будинок. І ці тури я планую, щоб вони були all-inclusive повністю. Не знаю, як воно вийде спочатку. Я бачу цей тур так. Люди приїжджають і відпочивають, насолоджуються цим островом по максимуму. А ми для цього робимо їм максимально комфортні умови, максимально комфортно людей по максимальних локаціях возимо, показуємо, розказуємо, як це можливо. І також всім людям хотів сказати, щоб вони змінювали своє життя, якщо їх щось не влаштовує в цьому житті, не зважаючи ні на що і ні на кого, що їм говорять. Коли ви вже зрозумієте, що вам потрібно міняти своє життя, запрошую вас в рай, приїжджайте до нас в рай на Мадейру. У тому, що розповів Дмитро, зрозуміло, що він нарешті знайшов своє місце. І для нього це стала Мадейра. Комусь життя на острові може здатися занадто повільним і нудним у порівнянні з вічно бігаючим великим містом. А комусь, навпаки, саме цього і не вистачало. Тієї тиші, спокою і відчуття, що не потрібно весь час кудись поспішати. Окрім як тропічний сад Монте-Палас, який успішно зачиняється через годину. Здавалося би, Мадейра і так неймовірно зелена, рослина тут буквально всюди. Але, як виявилось, комусь і цього було замало. І так з'явився ботанічний сад Монте-Палац. Тут вирішили не зупинятися і завезли понад 100 тисяч рослин з усього світу, розмістивши їх на площі 7 гектарів. Тут вже можна зустріти і папороті-гіганти з Південної Америки, і бамбук із Азії, і кактуси з Африки. Тобто все, що можеш уявити, буде тут. Завдяки своєму клімату на Мадейрі приживається майже все. А ще все це обіграно деталями. Японські містки і ставки з коропами кої, старовинні португальські азулежу, африканські скульптури. І ти реально ходиш ніби з одного світу в інший, за кілька хвилин. Атмосферу словами важко передати. Це треба просто побачити. Чесно кажучи, я не очікував, що тут опинюся, бо їхати в ботанічний сад на такому зеленому острові звучить якось тупо. І я часто у Їжки при плануванні подорожі перепитував, які локації я міг пропустити. І він мені постійно, ось цей ботанічний сад, це must-have локація, не пропустіть.
І після візиту я вам скажу, що це місце дійсно варте уваги. Ми вже казали, що Мадейра дуже різна, і для ще більшого контрасту перенесемось на її крайній схід – мис Сан-Лоренсу. Це найвіддаленіша точка острова – вузький хребет, який тягнеться в саму Атлантику. Люблю Мадейру. За що я люблю острови, так це за те, що це ніби такий концентрат природи. Тут на кілька квадратних кілометрів можна зустріти і лаврові ліси, і водоспади, і гори, і океан. А тут тримай ще й пустелю, на якій взагалі нічого не росте. Причина проста – це найвідкритіша частина острова, і тут немає високих гір, які б затримували хмари. Тому дощі пролітають повз, а ось цей постійний вітер ще більше висушує землю. Через це пейзажі тут нагадують не Мадейру, а інші світи. Комусь Канари, особливо суху Фуертовентуру, комусь Ісландію з її різкими обривами в океан, а хтось каже, що це радше Марс, тільки з синім морем довкола. В кінці подорожі хочеться сказати, що Мадейра – це ніби побувати одразу в багатьох країнах. Субтропічний ліс, пляжі з чорним піском, гірські хребти над хмарами. Цей острів, наче цілий світ, зібраний на маленькому клаптику землі. Всю подорож нас не покидало відчуття, що ми знаходимося всередині якогось фентезі-фільму. Але коли згадуєш, що це не фільм, а реальність, то виникає якась гордість за наш дім. Не місто і не країну, а саме за нашу планету. І здатність досліджувати її, дивуватись, мабуть, найкраще, що може бути в нашому житті. В ефірі спеціальний репортаж. На далекому острові, посеред Атлантики, де хмари гуляють нижче гірських стежок, ми знайшли дещо особливе. Острів, на якому дихає зелень, співають водоспади. І здається, що час тут давно зупинився. Люди кажуть, це Мадейра. Ми перевірили, так воно і є. І наостанок хочеться сказати, що Мадейра перевершила всі наші очікування. І хоч на початку відео ми казали, що архіпелаг розміром з місто, та це той випадок, коли розмір не має значення. Тут постійно здається, що острів набагато більший, ніж він є на мапі. Особливо, коли за день хайкаєш по 20 кілометрів. І дуже багато залежить від погоди. Вона тут, м'яко кажучи, не завжди комфортна. Але саме вона розкриває цей острів та робить таким унікальним. А ще ми б хотіли дуже подякувати за підтримку і той шалений фідбек, який ми отримали. Кожен прочитаний коментар дуже мотивує продовжувати нашу справу та робити ще краще. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі very soon. Це були ми І наша Мадейра.